Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо любителів легкої атлетики на нашому каналі. Цим відео ми відкриваємо серію коротких оглядів подій Чемпіонату Європи з легкої атлетики 2018 року у місті Берлін серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Для цього ми звернулися з коментарем до головного тренера української паралімпійської збірної з легкої атлетики Андрія Юрійовича Фатєєва. Ну, я почав працювати з командою з 2016 року. Були які проблеми на той час? Майже за останні 4 роки состав збірної команди майже не обновлювався. Не було нових спортсменів, не проходили класифікацію, і вже майже 4 роки спортсмени змагалися одним і тим же составом збірної команди. Ну і, звичайно, як ото кажуть, не було свіжої крови, і команда почала трошки, як кажуть, здавати. Тобто я перші 2 роки поставив собі головне завдання – це обновити склад команди, прийти з збірної команди, так, щоб з'явились нові молоді хлопці, які могли з перспективою тренуватись, готуватись, виїжджати на змагання і розраховувати на їхні якісь успіхи у майбутньому. Такий початок був вдалий, і ми сподівались на більш, як кажуть, успішні виступи інших спортсменів. Вийшов потім сектор для метання коп'я Олександр Дорошенко. Він був срібним призером чемпіонату світу у Лондоні. Ну і ми сподівалися, що він зможе поборотися на чемпіонаті Європи за перше місце. Але, на жаль, друге, срібна медаль, 47-12 на метардиск. От, ну, маючи результати у нас в Україні за 50 метрів. Виграв хлопець Латвії з результатом 51-54. Виступала в цьому ж виді у метання спису молода дівчинка Марія Шпатківська, яка тільки в цьому році перший раз виїхала за кордон, пройшла першу класифікацію, була класифікована у 46-му класі 2000-го року народження, зовсім молоденька, виступає ще у рангу юніорки, виступала на цій змагання. Ну, зайняла почесне 4-те місце, трошки дотягнувши до свого особистого результату. Вона на чемпіонаті країни наметала 30 метрів 46 сантиметрів, а тут 29-90. Тобто впевнено виступала, боролася до кінця. Було видно в секторі, що дівчинка не стушувалась серед дівчат більш опитних, більш таких матьорих. І в неї гарний тренер. Я сподіваюся, що у цій дівчині таке майбутнє я бачу дуже великим. І сподіваюся, що вона надовго залишиться в спорті і ще принесе, як кажуть, славу нашій Україні. Дистанція 1500 метрів у хлопців з ураженням зору. Сергій Березюк в 13-му класі виступав у бігу на 1500 метрів. Він виступав і в Лондоні, але не досить вдало і дуже хотів реабілітуватися тут на чемпіонаті Європи. Це йому вдалося. Він на радість усім тренерам спортсменам завоював свою першу нагороду на міжнародному рівні, виграв цю дистанцію, боровся з англійським спортсменом, дуже досвідченим, який мав особистий дуже високий результат. Ми так розробили тактику бігу, що треба робити, як. І він дуже красиво виграв на фінішній прямій у англічанина, у британця, і став чемпіоном Європи перший раз. Сподіваюся, що це буде не остання його медаль і на цьому чемпіонаті Європи. Руслан Катишев
у стрибках довжину. Це спортсмен, один з найдосвідченіших у нас і найтитулованіших. Він був і паралімпійським чемпіоном, і призером паралімпійським ігор, і чемпіоном світу. І на останньому чемпіонаті світу в Лондоні зайняв друге місце. Але, на жаль, сьогодні під час виступу в розминці на глазах у всіх глядачів спортсмен майже нічого не бачить, вони пригають, стрибають в спеціальних очках, очі закриті повністю. Він невдало приземлився, не приземлився у яму з піском, а на бігову доріжку, підвернув ногу і пригав всі змагання з травмою, як кажуть, зціпивши зуби, терпів, зайняв почесне четверте місце, але боротися в зв'язку з цією травмою за медаль в нього не вийшло. Сьогодні забіг на 100 метрів у дівчат також з вадами зору. Значить, вони виступають з гайдом. Гайд у Оксани Батурчук, нашої спортсменки, спортсмен збірної Національної України серед здорових спортсменів, опитний, досвідчений спортсмен. Вони почали працювати разом. Це багато часу, але вже дуже так синхронно і все гарно роблять під час тренувань на доріжці. І сьогодні вони впевнено виграли свою дистанцію, але на фініші у цьому році була зміна правил. Коли гайд біжить рядом зі своєю спортсменкою, він держить її, отримує її за такий жгут. Вони разом за нього отримуються і бігуть в парі. І під час фінішування Віталій там відпустив буквально за 10 метрів до фінішу, відпустив її фінішувати першою, бо по правилах потрібно, щоб першою у фінішній створці бігала спортсменка, а не гайд. Ну і вони показали найкращий час у забігу і явно претендували на перше місце. Але вже коли змагання закінчились, в спеціально-технічному боксі ми підійшли і бачимо, що наші спортсмени дискваліфікація. Підійшли розбиратися, в чому справа. Вони кажуть, що по новим правилам спортсмен не повинен відпускати спортсменку до фінішу, поки він не фінішує. І, на жаль, їх дискваліфікували, але ми сподіваємося, що 200-400 метрів вони вже будуть бігти все нормально, цієї помилки не буде. Ну, так от на перший день. Тобто у нас в скарбничці одна золота медаль і одна срібна. Можна було очікувати, що виграє, а можна було очікувати, що побореться за медаль. Тобто такі явні лідери будуть виступити у наступні дні. Ми сподіваємось дуже на них. Тим більше, що це от якраз хлопці з нового покоління. Вони будуть більш такі азартні, заводні, і я сподіваюся, що виступи будуть далі. Дякуємо головному тренеру нашої збірної за фаховий емоційний коментар. Нагадуємо, дивитися огляд змагань Чемпіонату Європи з легкої атлетики у місті Берлін можна щодня на нашому каналі. До зустрічі!